На третє пленарне засідання 27-ї сесії міської ради 6-го скликання прибуло 24 депутатів із 38 обраних. На розгляд сьогоднішнього пленарного засідання пропонується одне питання щодо роботи сміттєзвалища. Я пропоную такий проєкт рішення, що припинити тимчасово до 31.12 дію рішення нашого про припинення дії дозволу, продовжити терміном до цієї ж дати 31.12.14 років дозвіл на складування та захоронення твердих побутових відходів, що заводяться з населених пунктів району на Виноградівське сміттєзвалище. Рекомендувати голові районної державної адміністрації щомісячно звітувати про пророблену роботу, про зроблену роботу по виготовленню містобудівної і землевпорядної документації по відведенню нового сміттєзвалища. ТОВА Виноградів за власні кошти виконати порядкувальні роботи ущільнення відходів на Виноградівському міському сміттєзвалищі і дане рішення довести до відому балансу утримувача міського сміттєзвалища Виноградівського ВЖКХ. Ставлю на голосування, хто за те, щоб відповідне рішення про роботу Виноградівського сміттєзвалища, тобто по розблокуванню роботи для сіл, прийняти терміном до 31.12.14 року, прошу голосувати. Проти утримався, Рівничка буде. Проти. Утрималися. Рішення не прийнято. Тоді давайте виконувати пункт, чим скоріше. Повернуся до того питання, коли буде виконано.